Пам'яті героїв в Івано-Франківську відкрили одразу дві анотаційні дошки загиблим воїнам. Меморіальні знаки Андрію Барилюку та Вадиму Кутовому встановили та освятили на фасаді ліцею номер 25, де навчалися захисники. До заходу долучилися рідні, близькі та побратими оборонців. Мати Андрія Барилюка Віра розповідає, він смалечку мав характер бешкетника, але при цьому залишався надзвичайно справедливим та чесним. В юні роки був членом Пласту, звідти і перейняв свій патріотизм і любов до України. Коли почалася повномасштабна війна, добровільно зголосився стати на захист країни. І вже на початку березня 2022-го пішов до військкомату. Він як сказав, що я йду на війну тому що не хочу, аби вони сюди прийшли. Це його були такі слова. Так і пішов добровольцем. Він був дуже доброю людиною, дуже добрий. Він міг послухати любого, що би не сказали, він міг допомогти в будь-який час. Якщо для матері син був добрим та ласкавим, то побратими згадують Андрія як хороброго та спритного кулеметника. Він завжди йшов у бій з єдиною метою – прикрити і допомогти побратимам та ліквідувати якомога більше ворогів. Такої людини і такого хороброго воїна я просто в своєму житті не бачив. Розумієте, перше коли шикування перед виходом на нульовки, завжди командир питав, є добровольці? Андрій завжди сказав, я і виходив. Мене просто це вражало, розумієте? Я його згадую, скільки би він не виходив, і скільки він завжди повертався. Завжди живий, неушкоджений. Він був кулеметчиком. Ви можете собі представити, якщо нормальний стрілець має 4 магазини по 30, то він мав 8 магазинів по 45. Дружина Вадима Кутового – бойова медикиня добровольчого батальйону «Донбас Україна». З майбутнім чоловіком Олена познайомилася на Херсонському полігоні, а вже у листопаді 2016 року пара обвінчалася прямо таки на фронті. Продовжували удвох пліч-опліч захищати країну, чекаючи на появу первістка – доньки Анастасії. Тепер уже 7-річна Настя, яка дуже схожа на тата, прийшла на відкриття анотаційної дошки у пам'ять про батька-героя. Старший солдат Вадим Кутовий загинув 9 березня 2023 року, прикривши власним тілом побратимів. Вона дуже схожа, копія нашого тата. Ця дитина бачила бої, тільки будучи в животику. Вадим просто був від початку, це знаєте, як місія його була життя. Він був справжнім борцем за волю України, патріотом, допомагав всім, чим міг. Служив з 2012 року. Все своє життя він присвятив військовій службі. Відтепер про героїзм захисників Андрія Барилюка та Вадима Кутового знатимуть і пам'ятатимуть нові покоління учнів ліцею номер 25. Щораз, ідучи до школи чи з уроків, вони дивитимуться в очі тим, хто загинув за їхнє майбутнє. Є запит суспільства, є запит рідних. І дякуємо за розуміння наші навчальні заклади, де постійно відбуваються такі заходи. Але дуже би хотілося, щоб цих дошок було поменше, щоб наші хлопці були живі і здорові, і поверталися з війни. Але ми повинні гідно вшанувати їхню пам'ять, і не тільки анотаційними дошками, а й книгами, і різними фільмами, і відповідними заходами пам'яті, і уроками пам'яті. Тому ми далі продовжуємо цю програму. Івано-Франківськ – місто героїв, бо справді Івано-Франківськ – це місто, яке породило сотні тисяч героїв України, які боронять нашу державу. Наталія Озвик, Андрій Гаргара, телеканал 402.